гігієна і безпека праці. Для нас важливі чистота, гігієна та безпека праці. Регулярне миття рук – це золоте правило гігієни. Крім того, ми пропонуємо дезінфікуючі засоби, які ви повинні використовувати для гігієни рук. Здоров'я. Перш ніж розпочати свою роботу, переконайся, що ти теж здоровий. Якщо тобі коли-небудь стало погано, будь ласка, зв'яжись зі своїм керівником. І якщо потрібно, відвідай медпункт. При невеликих ушкодженнях використовуй пластир. Перерви. Збір полуниці – це важка фізична робота. Тому ми плануємо для тебе 15-хвилинну перерву щогодини, яку ти можеш розділити за бажанням, і 30-хвилинну обідню перерву для всіх. При сильному вітрі, у непогоду та спеку тим важливіше, щоб ти добре підготувався і носив відповідний до погодних умов одяг і не носив жодних прикрас. Споживання рідини. Особливо при високій температурі дуже важливо, щоб ти завжди стежив за тим, щоб пити достатньо води. Ми завжди забезпечуємо тебе свіжою питною водою на полі. Ти завжди повинен мати міцне взуття та одяг, який захищає тебе від вітру та негоди, та пристосований до відповідної погоди. Якщо тобі доведеться мати справу з машиною, ми заздалегідь повідомимо тобі і проведемо технічний інструктаж. Будь ласка, завжди пам'ятай про те, щоб твоя поведінка не загрожувала іншим, і повідомляй інших та начальство, якщо ти зауважив небезпеку, щоб її можна було усунути якомога швидше. У нас на борту завжди є аптечка на всякий випадок. Тепер, сподіваємось, ти добре проінформований, щоб подати заявку на свою літню роботу збирача полуниці. Якщо у тебе виникнуть додаткові запитання, поглянь у буквар по збиранню полуниці. В іншому випадку, ми завжди готові тебе вислухати у кабінеті кемпу. Надамо тобі пораду та допоможемо діями, і ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з тобою наступного літа. Гігієна і безпека праці, а тепер найважливіше. Миття рук та дезінфікуючі засоби, перевірка здоров'я, перерви, питна вода, одяг, який стійкий до непогоди і міцне взуття, експлуатація машини та індивідуальна аптечка.